Так, податок на Google. Володимир Зеленський підписав указ про податок, порядок оподаткування іноземних компаній, які пропонують електронні послуги на українському ринку. Компанії-нерезиденти зобов'язані зареєструватися платниками ПДВ у спрощеному вигляді через спеціальний електронний сервіс. Утім, лише в тому разі, якщо отримують з таких операцій більше мільйона гривень на рік. Водночас нічого не стягуватиметься з платформ для навчання, якщо це просто комунікація викладач-студент, а також із сайтів освітнього напрямку. Ну і більше про новий податок поговоримо з Богданом Левченком, заступником голови Комітету Інтернет-Асоціації України з питань інтернет-реклами. Доброго дня! Доброго дня! Розкажіть, як ви ставитесь до ПДВ на послуги IT-гігантів на кшталт Google, Facebook? Це 20% від податку від вартості послуг, реалізованих в країні? І скільки держава отримає в результаті? Дякую за запитання. Дійсно, тема наразі досить актуальна для всього IT та рекламного ринку України. На мою думку, цим законом держава хоче врегулювати надання послуг IT-гігантів, які працюють за межами України, саме в Україні. Тому, в принципі, якщо все буде зроблено чітко, правильно, так, як обіцяють автори законопроекту, то це має призвести виключно до врегулювання та більш прозорого, зрозумілого наведення бізнесу цих компаній на території України. А що зміниться безпосередньо для українців? Тому що, ну, здається, що інтернет-платформи захочуть перекласти оці от свою відповідальність і податки на плечі користувачів, чи не так? На жаль, так і буде. І я би тут розділяв дві складові. Перше – це фізичні особи, які мають підписки на YouTube Premium, на Netflix та інші сервіси. Вони платять певну суму за місячний доступ до контенту. І оцей контент, він буде збільшений на 20% на суму податку. Тому, скоріш за все, ці 20%, можливо, не в повному розмірі, але частково будуть перекладені на плечі та на гаманець пересічного користувача, і вартість підписки збільшиться на певну суму. А чому тоді не змінюється вартість для, власне, освітніх платформ? І чи які взагалі платформи вважаються освітніми? Наприклад, ось підписка на додаток, який, власне, на електронну книгу, якщо це можна так назвати, також здорожчає для користувачів чи ні? Підписка на електронну книгу не має здорожчати. Здорожчають виключно доступ до місячного контенту, який будуть надавати ті чи інші послуги. Це якщо ми говоримо про фізичних осіб. Є інша частина реклами. Google і Facebook є величезними рекламними гравцями на нашому ринку. І от цей податок наразі, якщо ти купуєш рекламу у компанії нерезидента, ти платиш податок на рекламу у розмірі 20%. Тобто оцей податок на рекламу, він заміщується ПДВ податком. Тобто є така більш зрозуміла спрощена схема. Тому, власне, наприклад, для Google майже нічого не зміниться, тому що у Google вже є досить давно представництво в Україні, юридична адреса, і він вже на більшість своїх послуг платить податок. Це зміниться для Фейсбука, наприклад, який вже заявив, що він до цього абсолютно готовий. І на юридичних осіб це має вплинути через здорожчання рекламного інвентаря приблизно на суму цього податку. Тому так, певні зміни вони відбудуться, і реклама трошки має подорожчати з часом. А в яких країнах вже існує подібний податок? Як ця практика реалізується? Ця практика вже існує близько у 60 країнах, у більшості країн Європейського Союзу, у деяких країнах Азії, в Австралії, наприклад. Є поступове поетапне переходження до цього податку на рекламу. Але, в принципі, країни, які до нього перейшли, вони, як компанії, так і країни, говорять про покращення і про більш зрозумілі відносини, стосунки між IT-гравцями, державою та послугами, які вони надають. Тому я не думаю, що це буде дуже швидко реалізовано в Україні, тому що всі ті системи, які пообіцяла держава для
встановлення податку, які мають самостійно робити юридичні особи, вона ця система, наприклад, вона ще не готова, але в нас є майже рік для того, щоб до цього призвичаїтись, і ми будемо дивитися та спостерігати, наскільки це вплине на здорожчання реклами. А ви кажете, що це у нас реалізується не скоро, а є якісь передбачувані терміни, коли? Ну, в кращому випадку це буде реалізовано десь за рік, тому що навіть на законодавчому рівні цей закон він прийнятий, президент його підписав, але є термін до 31 березня 2022 року для реєстрації компаній в системі. Тобто є майже рік для адаптації до цього закону, як у пересічних компаній, які працюють в Україні, так і для IT-гігантів, які не мають представництва, які змушені платити додатковий податок. Дуже дякуємо вам за те, що роз'яснили, пояснили, як відбуваються всі ці процеси. Це був Богдан Левченко, заступник голови комітету Інтернет-асоціації України із питань інтернету.